Ну я стану, я не буду вам заважати. Ну, хлопці. Наверх, дядя, тут зайти до вас.
Цивільному приступають до роботи, як ви розумієте. Ти папірусь. Я понял, ви поняли. І от я говорю не попаду. Я такой же, как вы пропащий. Лига Бизнес Информ. Кого? Лига Бизнес Информ. Портал. Стой, стой, стой!